У Сумах патрульні зупинили 28-річного водія, який порушив вимогу дорожнього знаку на Покровській площі. Чоловік стверджував, що він не місцевий, давно проживає за кордоном і забув, що означає саме цей знак. Я звиняюсь, я не місцевий. Я не місцевий, мене права державну, як би, не наші є тут. Ну це штраф буде, 340 гривень. 340 гривень, куди? Можете брати. Я сам з Америки, ну сам з Вездрика, отсюда взагалі, ну, я просто, ну, я реально, ну, я тут, ну, не учився їздити. Я просто, як там ж такі самі знаки? Ну, ось, я просто реально, я сумний, я дуже не працюю. Ну, так, виноват. Інспектори запропонували Керманичу пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Огляд виявився позитивним та склав 1,44 проміла алкоголю, що в понад 7 разів перевищує допустиму норму. Також з'ясувалося, що водій не мав права керування даним видом транспортних засобів. Від керування транспортним засобом чоловіка відсторонили.